Це лист американського посольства на керівництво парламенту України, на керівників всіх фракцій. От. І є одна засторога в Міністерстві Сполучених Штатів. Вони просять нас, як Верховну Раду, скасувати радянський атавізм в нашому законодавстві, який забороняє Міністерство оборони отримувати цю зброю. Тому що в нас по нашому закону є такі, по нинішнім законам, є такий інститут спецекспортерів, ну, посередників державних. А Сполучені Штати, у них є свої резони, я розумію їх аргументацію, а вони хочуть надавати допомогу безпосередньо Збройним силам. Ми з вами розробили і на комітеті підтримали законопроект. Іванович, який номер? 9122. І рекомендували його прийняти. Уже тричі Верховна Рада України провалює включення цього законопроекту навіть до порядку денного. Сполучені Штати абсолютно чітко дають нам зрозуміти, що якщо ми не приймемо цей закон і звертаються до всіх нас з проханням, то вони не зможуть в повному обсязі надати нам військову допомогу. Я звертаюся до всіх лідерів фракцій, які йшли на вибори і зараз в парламенті, проповідують нашу євроатлантичну інтеграцію і свій патріотизм. Шановні колеги, ну давайте будемо не на словах, а своїми діями, своїми правом законодавчої прийняття законів, реалізовувати оті красиві слова, які зранку до вечора ми розказуємо по телебаченню нашим виборцям. Давайте від слів перейдемо до справи. Ну, скільки можна розказувати, що ми за НАТО, що ми за військово-технічну співпрацю з демократичними країнами, а самим блокувати?